Спеціалізована дільниця номер 260-955 в Івано-Франківську відкрилася вчасно. Жінки, які чекають на поповнення, прийшли зробити свій вибір. Здебільшого, кажуть, роблять це заради своїх майбутніх дітей. Знаходячись в такому положенні, чекаючи майбутню дитину, кожна мама думає про те, як дитині жити в цій країні. Відповідно, відбираю краще майбутнє для своєї дитини, в першу чергу, думаючи про те, що моя дитина буде робити, як правильно її, наприклад, пустити в світ. В цей, можна сказати, зараз важкий час у нас в державі, не все так гладко, як би нам хотілося, але свідомий вибір, напевно, кожної українки, українця. Я, в першу чергу, за те, щоб не було війни, і за те, щоб був в державі мир на кінець, і за краще майбутнє. Подивіться, як наші, взагалі, як ми живемо, і як в державі нам важко. Прийшла голосувати за краще майбутнє, щоб нам краще було жити, щоб підняли зарплати. Саме головне, щоб, хоча як не нам, то б нашим дітям було краще майбутнє, і для всіх людей потрібно зробити свій вибір. Вікторія Водош вважає голосування своїм обов'язком. Можливо, це покращить стан в країні, мій голос. І всі жінки мають можливість проголосувати. Це дуже добре. Кожен має свій громадянський обов'язок, якщо він хоче жити краще і щось вимагає від країни і від президента. На цій дільниці працює 10 членів комісії. Вона є однією із 14 спеціалізованих дільниць в Івано-Франківську. Тут зареєстровано 130 виборців. В 7:15 ми розпочали наше перше ранкове засідання, опломбували скриньки, кинули контрольні листи. І в 8 годині виборча дільниця відкрилася. Проголосувала на 10 годину 26 жінок. У нас така, знаєте, дільниця особлива. Здавалося б, що основне завдання наших молодих мам – це народити дитину. Але вони також хочуть віддати свій голос за президента України, щоб їхнім дітям жилося краще. За дотриманням виборчого законодавства на цій дільниці стежать троє спостерігачів. Відкрилися ми, відповідно, о 8 годині. І від того часу до тепер ніяких правопорушень не було здійснено. Все відбувається в даний час спокійно. У нас є три спостерігачі. І ми стежимо, щоб все відбувалося відповідно до закону. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».